Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині упіймали вбивцю, який задушив і втопив у річці свою 33-річну співмешканку. Злочин скоїв на початку червня у Новомосковську. Майже півтора місяці Тетяну Головіну вважали безвісти зниклою. Родичі разом із поліцією не полишали надії знайти жінку живою. Однак цього не сталося. Місце, де притопив тіло жертви після затримання правоохоронцями, показав сам убивця. 33-річний колишній тюряжник зізнався, що злочин скоїв через ревнощі. До кінця слідства підозрюваного у резонансному вбивстві триматимуть у СІЗО. Під час конфлікту він задушив свою співмешканку, далі вивіз тіло на річку на її власному автомобілі, і після чого тіло прив'язав до металевих свай та викинув у водоймище. Згодом збув цей автомобіль і на ці кошти жив всі ці півтора місяці.